Не папірець, а в електронному форматі. Саме такі лікарняні тепер видають понад 3 тисячі українських медзакладів. Тепер пацієнту треба завітати на прийом до лікаря всього раз. Той створить медичний висновок. Про це хворого сповістить смс. Таке ж надійде й від пенсійного фонду, де формують е-лікарняний про тимчасову непрацездатність. Відкриття документа з першого дня бачить роботодавець у своєму електронному кабінеті. Якщо ви одужали у визначений строк, то приходите особисто. То на закриття лікарняного не потрібно. Система все зробить автоматично. Роздруковувати лікарняний теж не треба. Про цифрову трансформацію в системі охорони здоров'я далі у сюжеті. Мешканець Слобожанського пан Тарас вранці відчув зле. Каже, підвищилася температура, а в горлі дерло. Баритися не став, мерщій пішов до сімейної лікарки. Переконаний, у пандемію коронавірусу при перших симптомах застуди краще перестрахуватися. Кашель був сухий, ночі кашля, от він чай попив зранку. Ви працюєте? Працюю. Вам потрібен лікарняний лист, так? Лікарняний пану Тарасу відкривають не паперовий, а електронний. Така новація у вітчизняних лікарнях з початку жовтня. Цей документ засвідчує тимчасову непрацездатність людини і є підставою для звільнення від роботи. Я відкриваю лікарняні, об'єктивно заповнюю статус. До цього ми це робили в паперовій системі, а зараз ми робимо це в електронному вигляді. Це набагато краще і швидше. Після обстеження – медичний висновок. У ньому прописаний загальний діагноз. Лікар створює документ у реєстрі і завіряє його електронним підписом. Пацієнта про це сповіщає смс. Створено медичний висновок про неспроцтість. Тепер ви приходите, повідомляєте на роботу, що вам відкрили сьогодні лікарняний лист. Про відкриття е-лікарняного повідомити роботодавця можна будь-яким зручним способом. Раніше мені потрібно було витрачати день на те, щоб приїхати в лікарню, записатися на прийом, отримати в лікаря паперовий лікарняний, піти в кабінет дисків непрацездатності, там його закрити, поставити печатки і вести на підприємство своє. В є-лікарняному дата початку відкриття та планова дата одужання чи наступного обстеження. Якщо одужаєте раніше, маєте завітати до лікаря. Він підтвердить працездатність, створить новий медвисновок і скоротить дію лікарняного. Тимчасову непрацездатність відтермінує, якщо хворієте довше. Про це теж варто сповістити роботодавця. Якщо на 5 сутки відчуваєте себе добре, ви не приходите закривати лікарняний листок. Він в системі закриється автоматично. А якщо мені стане гірше? Ви приходите до мене на прийомчик і ми продовжимо ваш лікарняний листок. Кілька секунд – лікарняний у реєстрі пенсійного фонду. Саме тут формується електронний листок непрацездатності, за яким нараховуються виплати. Про це ви також отримаєте повідомлення на телефон. Однак цього разу вже від пенсійного фонду. Однак повідомлення може й не надійти, якщо ваші персональні дані, наявні в лікаря, не актуальні. Можливо, ви змінили прізвище чи оновили контактний номер. Якщо при створенні медичного висновку були допущені помилки чи вказана недостовірна інформація, протягом 7 днів лікар може внести зміни. Ось і виходять багато помилок, ми їх бачимо. Правопис прізвища, невірний код, відображений в базі лікарів, або невірна дата народження особи. Все це призводить до того, що немає можливості сформувати лікарняний листок. Статус лікарняного можна перевірити самостійно. Для цього треба авторизуватися в особистому кабінеті на порталі пенсійного фонду через єдиний цифровий підпис або пройти верифікацію за допомогою банка ID. Дані електронного листка непрацездатності в реєстрі Пенсійного фонду України у закритому вигляді. Так само їх бачить на порталі роботодавець у своєму кабінеті страхувальника. Йому доступна лише загальна інформація, а не чим саме хворів працівник. Когда были бумажные больничные, часто возникали некоторые недоразумения с их оформлением у работников. И поэтому это усложняло, скажем, или продлевало даже выплаты в большинстве случаев, может, так для работников. Поэтому
больничні бумажні скоро уйдуть в історію. Через 7 днів після закриття є лікарняний переходить у статус «готовий до сплати». Перші 5 днів відшкодовує роботодавець, решту – фонд соцстрахування. Величина залежить від страхового стажу. Якщо він до 3 років, то оплачується 50% від середньої зарплати. Від 3 до 5 років – 60%. 70% зарплатні при страховому стажі від 5 до 8 років. 100% оплачується лікарняний, якщо стаж понад 8 років. Коли людина хворіє тривалий час, лікарняними окремими частками оформлюються лікарняні електронні. Тому людина швидше одержує матеріальне забезпечення внаслідок захворювання. Якщо хворому відкрили ще один лікарняний з іншої причини, тоді діють правила скорочення. Тобто пріоритетний є лікарняний, скорочує – непріоритетний. Наприклад, лікарняний по ізоляції від ковід, який оплачується в розмірі 50% доходу, переривається на користь є лікарняного по вагітності та пологах. Той відшкодовується 100%. Є кілька випадків, коли пацієнту видадуть ще паперовий листок непрацездатності. Зокрема, коли ми говоримо, що продовження і закриття листків непрацездатності, які були оформлені до 1 жовтня, потім, коли ми відбувається сплив строку, протягом якого лікуючий лікар може внести зміни до медичного висновку. Також, коли в нас буде виникне технічна проблема і впродовж 7 днів не можна буде передати дані з електронної системи охорони здоров'я до пенсійного фонду. Медзаклади поки призвичаються до нової системи видачі лікарняних. Аби второпати, що й до чого, 130 тисяч українських лікарів пройшли навчальний курс. Навчались ми на вебінарах нашої медично-інформаційної системи. До речі, ми і на сьогоднішній день продовжуємо навчатися. Єдине, що були, вони є на сьогодні, це технічні моменти, технічні збої в роботі цієї інформаційної системи. Але вони, на щастя, розроблені є механізми і рекомендації Міністерства охорони здоров'я, як їх подолати. У Мінцифрі проєкт називають амбітним, а ще антикорупційним. Переконані, запровадження е-лікарняного підвищить контрольованість процесів, мінімізує ризики видачі липових документів, спростить отримання страхових виплат та дозволить економити бюджетні кошти. Коли все відцифровано, можливо спрогнозувати, можливо проаналізувати, а скільки разів видає яка лікарня, який лікар, лікарняний, в чому причина аномальних ситуацій. І по нашим розрахункам можна зекономити кілька мільярдів гривень. На Дніпропетровщині медзаклади сформували вже понад 180 тисяч медичних висновків про тимчасову непрацездатність. В Україні понад 1 700 000. На їх основі згенерована більш ніж 1 000 000 є-лікарняних. З них 164 тисячі роботодавці передали на оплату до Фонду соціального страхування на майже 270 мільйонів гривень. Єдиний нюанс – є-лікарняний оформлюють у випадку офіційного працевлаштування пацієнта. Валентина Максимович, Сергій Макаров, Олександр Вернигоров. Open News. Телеканал «Відкритий».